Великий актор грав на одеській сцені ще з 1980 року. За своє творче життя він прийняв участь майже у 150 спектаклях. Валерій Жуков брався за усілякі ролі – від комедійних дитячих казкових героїв до драматичних багатогранних персонажів. Навіть в тих виставах, де не потрібні були слова, він був неперевершеним. Його гра зачаровувала і не залишала глядачів байдужими. Актори Руського театру і досі не можуть повірити у те, що більше не зіграють з Валерієм Миколаєвичем на одній сцені. На протяжении 37 лет Николаевич во всех смыслах представлял собой лицо этого театра, причем чем старше он становился, тем это лицо становилось прекраснее, ему было свойственно, он очень красиво переходил из одного возраста в другой, и чем сам старше становился, тем он становился привлекательней. Валерій Жуков ніколи не скаржився на погане самопочуття. Він завжди приходив на репетиції вчасно і ні за яких обставин не пропускав власних вистав. Він був справжнім прикладом для своїх колег по театру. Он был одним из лучших представителей в своей возрастной категории, имел необыкновенное актерское дарование и всегда старался вновь пришедшим артистам в театр, старался чем-то помочь, подсказать что-то. Останній вихід на сцену Валерія Жукова відбувся 15 жовтня у спектаклі «Вій» за 9 днів до смерті. Як завжди, був повний зал, і нікому навіть в голову не могло прийти, що вже дуже скоро його не буде. Він мог спорити з режисерами, мог спорити с коллегами по поводу каких-то концепций или чего-то там решения. Он никогда не конфликтовал, но свое мнение всегда отстаивал. Он не стал, к сожалению, заслуженным артистом, не получил этого звания. Но не потому, что не заслужил его, а потому что по природе достаточно скромный человек. Он никогда этого не желал, не выпячивал и, видимо, не преследовал эту цель стать заслуженным артистом. Он был просто артистом, который всегда был в этом театре на своем месте. Вирішальний момент застав Валерія Миколаєвича вдома, у оточенні коханої дружини та сина. Він помер миттєво від інсульту. Попрощатися з великим актором можна буде 26 жовтня у фойє театру о 10 годині ранку. Я зрозумів, що ця професія дуже серйозна. Она сродни науке, что ты разбираешь, мало того, что разбираешь, должен еще и сыграть другого человека, незнакомого тебе, который становится тобой.